Закон про надання військовослужбовцям відпусток під час воєнного стану набув вже чинності. І тепер військові на законних підставах мають право взяти частину щорічної основної відпустки, а також за сімейними обставинами та з інших поважних причин зі збереженням грошового забезпечення. Кожна із зазначених відпусток може тривати не більше 10 діб, але без урахування часу, необхідного на дорогу в обидва кінці.